8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація на сході країни загострюється. За добу 21 обстріл. Один військовий загинув, одного поранено. Дедалі частіше фіксують обстріли з важкого озброєння. В районі Зайцевого та Південного окупанти били з артилерії та 120-х мінометів. На багатьох інших ділянках вогневі атаки із застосуванням гранатометів, бронетехніки та стрілецької зброї. Сьогодні бойовики здійснили два обстріли, повідомляють у штабі. За понад 5 років збройного конфлікту на Донбасі загинули 14 тисяч людей. Таку статистику опублікував міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. За його словами, Росія не виконала жодного зобов'язання із Мінської угоди. Урядовець запевнив, що Україна спільно з партнерами докладає всіх зусиль, щоб домогтися реального прориву у мирному врегулюванні. Десантування з гелікоптера на воду, а далі складний заплив. Таку акцію влаштували в Одесі військові моряки та прикордонники. Присвятили її пам'яті свого побратима Дениса Петухова, а також трагічним подіям 5-річної давнини. Усі подробиці далі. У небі над Одеським узбережжям з'являється гелікоптер. Спускається до води на відстань кількох метрів. З борту машини вистрибують плавці. Це десантування по-штурмовому. Практика спецназу. Використовується, наприклад, коли потрібно закинути у тил супротивника диверсійну групу. Далі плавці долають дистанцію в одну милю, це майже 2 кілометри. У запливі беруть участь 16 бійців – військово-морських сил, прикордонники та волонтери. В середньому дістаються до берега за 40 хвилин. На рівні з чоловіками змагається й одна дівчина. Ой, чесно, я боялась прыгать с вертолета, я уже передумала 10 раз. І я вже оказалась в воді, коли я поняла, що зовсім не страшно, я б з удовольствием ще раз, наверное, прыгнула. Це заплив пам'яті. Йдеться про події серпня 2014-го в Азовському морі. Тоді катери морської охорони «Гриф» та «Калкан» за 3 милі від берега бойовики зненацька обстріляли з артустановки. «Гриф» затонув, загинуло й матрос Богдан Тищенко і командир катера Денис Петухов. Тож акцію влаштували на знак пам'яті та вшанування героїв. Це хочу сказати для одного. Мета одного цього заходу, щоб нагадати суспільству, що все ж таки в країні йде війна. В країні гибнуть наші герої. Древніх слов'ян був такий обряд, називалась тризна. Вони ніколи не плакали, не пам'янали над своїми побратимами, над могилами. Вони над їхніми могилами устраювали ігрища, показові бої, щось схоже і ми зробили. Подібні акції пам'яті військові планують проводити і в майбутньому. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал Інтер, Одеса. Боротьба з корупцією, обмін досвідом та інтегрування газового ринку – головні теми зустрічі представників країн Східного партнерства у Брюсселі. Які питання ще порушували і що говорили про Україну, знає Олена Абрамович. Боротьба з корупцією – пріоритет у відносинах України – ЄС на наступний рік. Про це говорили на зустрічі країн Східного партнерства. Тут наголосили, Україна за останні роки досягла рекордно багато, але антикорупційний пакет не був імплементований повною мірою. Серед інших тем, які порушували в Брюсселі – інтегрування газового ринку, скасування роумінгу та обмін держслужбовцями. Ми зараз саме працюємо над проєктом під назвою «Обмін роботами». Намагаємося знайти способи, щоб держслужбовці з країн Східного партнерства провели певний час в інституціях держав ЄС чи партнерів. Східне партнерство – ініціатива заснована ще 2009 року. До проєкту входять Грузія, Україна, Молдова, Вірменія, Білорусь та Азербайджан. Головна мета – наблизити ці країни до стандартів Євросоюзу. Саме Україна, до речі, згідно зі звітом 2017 року, лідирує в 6 партнерів. Утім, на думку європейських журналістів, нині настав час переглянути формат. Східне партнерство безпосередньо зробило щонайменше 3 країни на 100% європейськими – Грузію, Україну, Молдову. Безвіз став революційною річчю, угоди про асоціацію – історичні. Але тепер Східне партнерство стало гамівною сорочкою для цих успішних країн. Як на мене, цей формат уже вижив себе. А от аутсайдером Східного партнерства у Брюсселі назвали Білорусі. Відзначили серйозні прогалини в імплементації Мінськом західних стандартів і цінностей. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
В автобусі, який потрапив у ДТП на Львівщині, їхали діти з танцювального гуртка та музичної школи зі Сновська на Чернігівщині. Вони прямували на виступ до Кракова. Нагадаю, аварія сталася ввечері 4 вересня. В автобусі було 45 дітей, у 12 із них струси мозку, забої та садна. Як почуваються постраждалі, дізнавалися мої колеги. Траса Київ-Чоп. На дорозі розбитий легковик, мікроавтобус. Поруч загиблий водій, громадянин Німеччини. На узбіччі туристичний неоплан. Поліція швидка. Неподалік аварії рятувальники встановили намет, подають гарячий чай. 12 дітей каретами швидкої допомоги доправили до міської лікарні. Жодна дитина не потребувала оперативного втручання. Основний діагноз – струс головного мозку, який виставлений у 6 дітей. Частина дітей мають забійні садна, обличчя, туловища, кінцівок. Поруч із дітьми супроводжувач. Весь час розмовляє по телефону з батьками школярів. Заспокоює їх. Як почуваються діти, відповідає коротко. Вони активні, жваві. Все в порядку. Зауважень лікарів до їх стану здоров'я немає. Поруч в іншій лікарні двоє водіїв автобуса. Один із них у тяжкому стані. Зараз стан його кращий, але поки що буде знаходитися ще на лікуванні. Думаю, що тривалий час, так як є травма торакальна плюс скелетна травма. Це переломи кісток ніг, переломи ребер і травма легень. В палаті з травмами ніг водій автобуса Василь Курганський. Перед аварією неопланом кермував 4 години. Помінявся з напарником. Ліг відпочити і як саме трапилось ДТП, не бачив. Лежав і не бачив ситуацію ніяк, тільки слухав. Грохот, шум, удар, крик людей. І я не знаю, горячки, як я ноги ті витягнув, бо придавило ноги мені. Про аварію розповідає супроводжувач. Це просто було якісь секунди. Ми навіть нічого не зрозуміли. Просто нічого. Ну, це швидко. Повільно водій їхав, і тому, мабуть, не сталося те, що могло статися. За попередньою інформацією патрульної поліції Львівщини, в аварії винен 31-річний водій «Мерседеса». Виїхав на смугу зустрічного руху і здійснив лобове зіткнення з автобусом «Неоплан», який перевозив групу дітей. Від удару водій «Мерседес Віто» загинув на місці автопригоди. Дітей разом із дорослими поселили у готель неподалік Львова. Тим часом медики запевняють, постраждалі можуть подорожувати. Тож готують усі документи на випуску з лікарні. Андрій Кравець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер Львів». До 30 зросла кількість загиблих унаслідок буревію Доріан. Багато людей також вважають зниклими безвісти. Близько 70 тисяч жителів потребують термінової гуманітарної допомоги. Зокрема, питної води і харчів. Доставку вантажів ускладнює підтоплення доріг і аеропортів. Нині буревій насувається на Атлантичне узбережжя Канади. Він поволі слабшає. Швидкість вітру зараз сягає 172 кілометрів за годину. У Великій Британії пасажир літака замінив пілота, який не вийшов на роботу. Курйозний випадок стався цього тижня у Манчестері. Британець Майкл Бредлі збирався летіти з родиною на відпочинок до Іспанії, проте збій у системі порушив графік польотів, і рейс лишився без капітана. Бредлі, який є пілотом цього ж перевізника, з дозволу керівництва сам сів за штурвал. Пасажири привітали нового капітана оплесками. Лохнеське чудовисько може виявитися не плазуном, а гігантським вугром. Нову теорію природи загадкового мешканця Шотландського озера виклав науковець із Нової Зеландії Ніл Гемель. Разом із колегами він вивчав сліди ДНК у водоймі. Експертиза показала, води озера Лохнес рясніють ДНК вугрів, а от слідів доісторичних гігантів на кшталт динозаврів поки що виявити не вдалося. Тож, вочевидь, прихильникам теорії про гігантську рептилію доведеться відмовлятися від думки, що Нессі – це ящер. Трюк вартий книги рекордів Гіннеса виконала американська лижварка у Новій Зеландії. Щоправда, випадково. На змаганнях під час спуску з гори 20-річна жінка покотилася шкереберть, розгубивши лижі і шолом. Утім, вдало згрупувавшись, спортсменка зуміла уникнути будь-яких травм. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.